2 червня 2003 року. Ніч в Аризоні. І сон, який змінив усе. Одній нікому невідомій домогосподарці сниться сон, в якому на галявині розмовляють дівчина і вампір. Домогосподарку звали Стефані Майер, і вона так чітко пам'ятала цей сон, що одразу почала писати. Без досвіду, без стилю і без плану. І ви вже знаєте, книгу видали, а далі шалений успіх, мільйони фанів і назавжди змінений образ вампіра. Від холоднокровного кровопивці до пристрасного красення з надсилою. Сьогодні на каналі Глобалівуд про неймовірно успішну франшизу «Сутінки» та як підбирали каст. Підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент і отримуйте задоволення. Почнемо з головної героїні. Чи знали ви, що на роль Белли пробувались Ешлі Грін, Дженніфер Лоуренс, Лілі Колінс і покійна Мішель Трахтенберг? Мішель Трахтенберг відмовилась через накладки в робочому графіку. В той час вона знімалась у пліткарці. Дженніфер Лоуренс відсіяли одразу, і вона видихнула, коли не пройшла, бо не хотіла шаленої уваги до себе, передбачаючи успіх франшизи. Лілі Колінс не вразила режисерку, бо була надто юна, і у неї в той період була тривожність. А Ешлі Грін запропонували роль Еліс. Фани книги і авторка Стефані Майер бачили на цю роль лише Емілі Браунінг. Проте остання відмовилась ще до кастингу, бо була виснажена попередніми зйомками. І підписуватись на такий довгий проєкт банально не мала сил. Щодо Крістен Стюарт, то вона була першим вибором режисерки Кетрін Гардвік, відколи вона її побачила у фільмі «Тепер я йду у дику далечінь». Очевидно, що Кетрін тримала її в своїй уяві під час прослуховувань інших кандидатів, і тому їй ніхто інший не підійшов. На роль Едварда авторка книги спала і бачила лише Генрі Кавіла. Але поки діло дійшло до зйомок, він постарів і 17-річного грати не міг. До четвірки фіналістів на роль Едварда увійшли Шило Фернандес, Бен Барнс, Джексон Редбоун, що зіграв Джаспера, і Роберт Паттінсон. Шило Фернандес і Джексон Редбоун не пройшли через відсутність хімії у тандемі з Крістен Стюарт. Бен Барнс вважав, що погано змішувати франшизи через його тогочасну роль у «Хроніках Нарнії» і додав, що був занадто старим для ролі. Роберт Паттінсон переміг лише завдяки хімії з Крістен Стюарт. Хоча студія була проти, їм Паттінсон не здався красивим, і режисерці довелось переконувати продюсерів і взяти на себе відповідальність за нього. До речі, цікавий факт. Едварда міг зіграти один із Вольтурі. Пригадуєте білявого вампіра-вискочку Кая, якого зіграв Джеймі Бауер? Нагадую, Калени об'єднались з перевертнями, нашими ворогами. Так от, йому пропонували спробувати себе на роль Едварда поміж тисячі кандидатів. Проте він відмовився. Пішли далі. Карлайл на роль батька Едварда Стефані Майер бачила Чарлі Ганнема. Проте актор навіть не розглядав сценарії про вампірів. Далі авторка згадала про свого улюбленого Генрі Кавіла, який був застарим для Едварда, але і тут його навіть не запросили на проби і знову ж таки через вік. Тепер він уже був замолодим для ролі Карлайла. Наступними у черзі були Пітер Фачінеллі і невідомий актор, ім'я якого не розголошують. Саме цього невідомого актора затвердили, а Фачінеллі достойно прийняв поразку. Настільки достойно, що вислав режисерці книгу «50 років створення вампірів у Голлівуді» з побажаннями натхнення. І саме цей жест дав йому роль Карлайла. Попередній кандидат вибув через особисті проблеми, і режисерка, поглянувши на книгу, згадала про Фачінеллі. Сам Фачінеллі жартує, що купив цю роль за $29. Саме стільки вартувала ця книга. Рухаймося далі. Джейкоб. Першочергово цю роль мав виконувати Крістофер Хайя, але він відмовився обрізати своє волосся задля ролі, тому шукали когось іще. Серед фіналістів опинились Тайлер Позі і Тейлор Лотнер. Лотнер виграв тільки тому, що під час проб з Крістен Стюарт показав саме ту зухвалу впевненість, яку шукала режисерка Кетрін Гардвік. Крім того, Лотнер без вагань виконував усі завдання,
демонструючи готовність взяти участь у такому проєкті. Ну а Позі таки зіграв Вовка, але через 3 роки у серіалі «Вовчення». До речі, цікавий факт. Тейлор Лотнер мало не втратив роль Джейкоба у другій частині франшизи «Молодий місяць» через те, що він був занадто худим і не мав гори м'язів, яка мала бути у героя, що різко подорослішав. Студія хотіла його замінити і вже підшукувала акторів, подякувавши Лотнеру за гру. Проте Тейлор і тут не здався. Він пішов у спортзал і інтенсивно тренувався. За 9 місяців він наростив 10 кг м'язової маси і ще раз прийшов на прослуховування з новими кандидатами. Студія була шокована змінами, але не одразу погодилась залишити Тейлора. І тут на допомогу прийшла Крістен Стюарт. Белла? Ну де ж тебе носило так довго? Яка наполягла на спільних пробах, і це зіграло остаточну роль у погодженні Лотнера на всі решта серій франшизи. Батька Белли зіграв Біллі Берк, хоча авторка книги бачила зовсім інших акторів. Першим її вибором був Джон Сі Райлі, якого вона вважала ідеальним кандидатом. Другим у черзі був Вінс Вон, а третім – Адам Лефевр. Фани ж рекомендували Деніса Квейда. Але, як завжди, вирішила все режисерка Кетрін Гардвік. Вона запросила на проби Біллі Берка, і той підкорив її ідеальною грою турботливого і трохи незграбного батька. Тож і тут бачення Стефані Майер залишились при ній. Але будьмо чесні, Біллі Берк навіть зовні неймовірно схожий з Крістен Стюарт. Вибір однозначно був на 100% вдалим. Тепер на черзі Еліс. Стефані Майер пропонувала на цю роль Рейчел Лі Кук. На той час вона була популярна за роллю у фільмі «Це все вона». Проте, коли їй показали фото Ешлі Грін, яка пробувалась уже на роль Белли, авторка сказала: «Я побачила її фотографію і просто подумала: ти знайшла Еліс? О Боже!» Тож, хоча б тут дослухались до Стефані, проте не одразу. Ешлі хоч і запропонували попробуватись на цю роль, але не одразу погодили. Актриса мусила 5 разів проходити прослуховування і аж тоді була затверджена. Пішли далі. Розалі. Тут дуже цікаво, адже за книгою героїня мала бути найкрасивішою жінкою на землі. І навіть Стефані Майер не до кінця уявляла, хто має зіграти цю роль. Вона лише припускала, що зовні Розалі могла бути схожа на американську модель Джоанну Крупу. Кастинг на роль Розалі був закритим. І достеменно невідомо, хто саме пробувався на цю роль. Проте ми знаємо, хто переміг. Ніккі Рід перемогла, бо товаришувала з режисеркою Кетрін Гардвік. І коли та читала сценарій, одразу уявила саме Ніккі на цю роль. Звісно ж, Ніккі довелось позмагатися і вразити продюсерів, але враховуючи вище сказане знайомство з режисеркою, думаю, це було не так вже й складно. До речі, фани освистали цей вибір, оскільки не вважали її надто красивою для цієї ролі, що згодом навіть викликало сумніви у актриси щодо її зовнішності. І ще цікавий факт. Починаючи з другого фільму, Ніккі Рід носила перуку, бо у першому фільмі мало не втратила все волосся через агресивне відбілювання власного волосся заради ролі. Що ж, прийшла черга до Джаспера. Всі ми знаємо, що роль дісталась Джексону Редбоуну, який також пробувався на роль Едварда. Цікаво те, що згідно джерел, окремого кастингу на цю роль не було. Редбоуну запропонували зіграти Джаспера одразу ж, коли він пробувався на роль Едварда. Під час прослуховування з Крістен Стюарт режисерка помітила у ньому трохи дивну, моторошну енергетику, яка ідеально підходила для роль Джаспера. І одразу ж запропонувала цю роль останньому. І той погодився одразу ж, коли дізнався, що його екранною парою буде Ешлі Грін. Ну і на кінець Еммет. Чи знали ви, що Келану Латцу, що зіграв Еммета, спочатку пропонували роль Едварда, але той не погодився через не найкращий душевний стан. На той момент він щойно повернувся зі зйомок у серіалі про війну в Іраці і був дуже спустошений важкими зйомками, тож знову грати депресивну роль Едварда не хотів. Роль Еммета йому запропонували після того, як відпали 2 основні кандидати, одним з яких, до речі, був Кем Жигадзе, що потім зіграв
роль Джеймса. Коли Келлан Лац прочитав сценарій, у якому було всього 4 репліки, він із задоволенням погодився на цю роль. Вона хоче таліка. Її звати Белла. Але проблема у тому, що ви тепер у центрі уваги. Емма, Тож вона думає, ми махлюємо. я це знаю. Це аут. Оближ, Лялю, це лише... На сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, далі буде ще цікавіше.